якщо раніше ми говорили те, що Нобелівським лауреатам не так вже і щастить, і, можливо, це дуже класна відзнака в світовому там науковому, науковій спільноті, то зараз це ще й добрий шанс підняти трошки стартового капіталу. Отже, міжнародне визнання та 777 тисяч євро – те, що отримує кожен лауреат Нобелівської премії. І от 8 грудня українські вчені розкажуть київській аудиторії про лауреатів цього року. А ми з вами маємо дізнатися це просто зараз. Друзі, сьогодні у нас на гостинах Валерія Лошмакова та Ольга Маслова. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Привіт. Давайте п'ять. Є у нас такі деякі наші прикольчики, але куди ж без них, правильно? Обираєте колір. Ось так. Як починався ранок, дівчат? Насищена. Довго. Дівчата, 10 числа вже оцього місяця буде вручення премії. Відень? Ні, де ж, як же? Давай запитаємо у дівчат. Стокгольм, точно. Я постійно забуваю це місто. В Стокгольмі буде вручення премії. І от цього року дуже багато там чого навколо цієї премії творилося. Дехто розуміє, за що вченим дали, дехто не розуміє, за що там ту ж саму премію миру видали. Але вона постійно викликає зацікавлення. І навіть з боку людей, для яких наука – це щось далеке. Як ви думаєте, з чим це пов'язано, цей ажіотаж премії Нобелівської? Ну, ми в першу чергу завжди порівнюємо Нобелівську премію з Оскаром та Євробаченням. Це такі супер-івенти. І коли ми говоримо про Євробачення, то в цей тиждень, коли відбувається подія, всі, навіть ті, хто ніколи про це не думає, якось до цього дотичні. І нібито пам'ятають, хто виграв, якісь там справи навколо цього. Але якщо запитати людину через кілька місяців після Євробачення, хто виграв, то якщо ти не фанат, то навряд чи буде дуже швидка відповідь. А якщо запитати, хто виграв там в 2013 році, чи в 2003-му, чи ще раніше, то взагалі, якщо не експерт-музикант, то не буде. А з Нобелівською премією по-іншому? З Нобелівською премією, на жаль, так само. І навіть вчені не завжди пам'ятають там в своїй сфері, за які конкретно досягнення щороку дають. Ну, якісь там віхи пам'ятають, а щороку не пам'ятають. І тому от ми вирішили, що можливо, якщо трошки до цього більше уваги звернути суспільство і якось додати розважального компоненту в цей процес, то хоча б на теренах України це буде така більш популярна тема. І насправді, бо це проблема не українська. Тобто, якщо в Штатах так само спитати, хто Нобелівську премію виграв, то будуть результати аналогічні. Ой, до слова про розважальний контент, от мене завжди цікавило. Існує така думка, що Нобелівська премія в галузі математики не вручається тому, що дружина зрадила Альфреду Нобелю з математиком. Як думаєте, це правда? Ми вчора ще зафактчекали, і там ще був такий момент, що насправді в нього взагалі дружини не було. Тому вигадана дружина. Тому далі всі питання відпадають. Ну, це красива легенда, безусловно, але наскільки є ще інше мнення, інша точка зору, що насправді по математиці не було, тому що це достатньо абстрактна наука, а все-таки основні, вірніше, навіть не основні, а всі премии Нобелевские, которые есть, это химия, это медицина и физиология, это физика, да, это защита мира и литература, они более конкретные. Да? Ну, от ви говорили перед тим, що люди дуже часто забувають, хто виграв премію, так, а хто її отримав. І для цього, певно, ви започаткували дуже цікаву ініціативу, в якій роз'яснюєте значення відкриттів. Так? Вірно. Розкажіть більше про це. Мы в прошлом году поняли, вот как Ольга говорила, да, что на самом деле все говорят, ой, Нобелевская премия, но вот если спросить, о чем не знают. И в то же время мы понимаем, что в современном мире все спешат, у всех мало времени. И сесть и прочитать объективно достаточно сложно изложенный материал, да, потому что понять, что такое направленная эволюция ферментов для человека, который, предположим, на химии последний раз был в 11 классе, сложно. Но в то же время это очень важное открытие. Здесь важно заметить, что Нобелевская премия – это премия, которая дается за открытия, которые уже проверены, которые уже работают 100%. Да? То есть очень часто эти открытия сделаны
приличное количество времени назад. То есть это вот случилось не в прошлом году. И именно поэтому мы поняли, что на самом деле у людей сейчас уже есть интерес к тому, чтобы понять, что это. Но нет ответа, да, нет предложения. Потому что есть статьи, безусловно, есть какие-то небольшие выжимки в Нобелевскую неделю, которая в октябре происходит, да, в начале октября, когда объявляют, за что же в этом году дали Нобелевскую премию. Но вот так вот, чтобы прийти посмотреть, ты не можешь. Именно поэтому мы решили создать вот такой проект, как Нобелітет. Да, і крім того, ще такий момент, що дуже популярною, на щастя, стає такий спосіб проведення часу, як науково-популярні лекції, як якась самоосвіта, якесь таке навчання без освіти офіційної. От тому ми вирішили, що в цьому форматі якраз можна популяризувати, і тим більше, що це привід для наших вчених, які класні насправді, хоч є міфи навколо цього, також вийти і показати, що вони вміють спілкуватися із людьми, що вони вміють говорити цікаво, що вони можуть про складні речі розповідати досить просто і зрозуміло. І в нас одним із критеріїв, коли ми добирали доповідачів на свої заходи, то це перше, звичайно, експертність у тій темі, про яку вони говорять, а друге – це вміння подати цю інформацію так, щоб люди з різних верств населення і різною базою змогли зрозуміти, про що йде мова. От, до слова, якщо говорити про експертність, от цього року, як тільки не називають взагалі, от відкриття і премії, які вручилися, фантастичні лазери, контроль еволюції, там боротьба проти сексуального насилля. От чим знаково цьогорічна премія, як ви гадаєте взагалі? Ну, в першу чергу всі звернули увагу на те, що дуже багато жінок, ну, не дуже багато, але більше, ніж було до цього ще в 2009 році такий був сплеск гендерний. Цього року скандал з літературою привернув увагу. До речі, на нашому заході літературу не вручили, але доповідь про літературу буде, тому що Богдана Романцова настільки талановитий оратор, що вона навіть про те, чому не дали, розкаже цікаво. Крім того, дуже багато уваги біологічним дослідженням. Це взагалі така байка зараз, що хіміки ревнують до біологів, тому що кажуть, що от чому Нобелівку вже стільки років не дають за нормальні хімічні дослідження, бо минулого року теж було пов'язане з біологією, і ще кілька років до того були кілька випадків. Тому багато біології, ну, власне, в медицині такий проривний для голосних заголовків про лікування раку. Це завжди викликає інтерес. В хімії от два майже біологічних дослідження про направлену еволюцію ферментів, тобто про те, як ми взагалі можемо спрямовувати еволюцію. Тобто здавалося раніше завжди, що ми в еволюції такий пасивний елемент, тобто вона є, а ми в її частині. Але виявляється, що людина також сама може впливати на еволюцію якихось менших елементів. Плюс там цікаве дослідження про фаговий дисплей антитіл, це також з імунологією речі пов'язані, з подальшим виробництвом певних препаратів і так далі. Тобто це цікаво. Ти на чому зосередився взагалі? Да, і навіть в фізиці цього року є трохи біології, тому що так, тому що там одне з досліджень присвячене мікро, навіть там наноманіпуляціям, коли такими суперлазерами можна переставляти малесенькі об'єкти, яких ми не можемо побачити. Але от для біології це також важливо, тому що можна мікроманіпуляції робити всередині клітини, не порушуючи клітину. У мене завжди, коли справа доходить до фізики розмови, згадую жарт, що з точки зору фізики, ну, тобто вчені фізики, це молекули, що розглядають рух молекул. Так, так, так. Та ми всі, як там насправді Карл Саган, здається, казав, що ми всі спосіб космосу досліджувати самого себе. Є така штука. Скажіть, будь ласка, от яке відкриття, на вашу думку, є найвизначнішим за всю історію премії? От я над цим питанням довго думаю, тому що насправді неможливо так сказати, бо вони всі достойні. Наука – це динамічний процес, тобто немає чогось одного, без якого б не було, наприклад, нічого. Тобто воно все нарощується, накопичується. Якщо про суб'єктивні якісь вподобання говорити, то, звичайно, що для мене відкриття структури ДНК, яке всередині минулого століття відбулося і за яке було надано премію фізіології і медицині, воно таке
яким є визначним, тому що після цього дуже багато методик біомедичних, вони базувалися на цьому відкритті. От якщо до України переходити, я трошки підчитав взагалі хронологію висуванців наших Нобелівської премії. От останнім часом було кілька сильних імен з літератури, але все ж таки більше намагаються, напевно, популісти видавати премію миру якусь там захопити. Це стосується і політиків, і всього іншого. Однак звідси з мене запитання. Чи може зараз от українська наукова спільнота дійсно висувати когось на Нобелівську премію? І яку взагалі участь вона бере у світовому цьому розвитку? Чи є кандидати теорій зараз? Ну, це дуже складне питання, на яке можна з двох боків подивитись. Перший такий більш егоїстично-український бік – це коли ми говоримо про те, щоб якийсь співробітник Національної академії наук отримав Нобелівську премію. Це в даних і фінансових, і різних інших соціальних умовах стає все важче і важче на таке сподіватись, ну тому що знаєте про фінансування науки, а Нобелівку не дають за якесь просто класне припущення. Тобто це має бути відпрацьована якась штука, яку, як ви казали, яка вже доведено працює, яка дуже фундаментальна з іншого боку. От тому про такий варіант важко говорити. Але не все так песимістично, тому що українців багато по світу, і наука зараз це взагалі така інтернаціональна діяльність, і дуже мало там одноіменних якихось досліджень, коли одна людина, як раніше, там стала автором чогось. Це зараз працюють групи, і дуже часто це групи, які працюють в різних країнах, які спілкуються віртуально і так далі. Тому от в таких групах дуже багато українців. І насправді, коли когось нагороджують і там дають одній або трьом людям премію, то коли потім ті люди розповідають про свій шлях, то вони завжди кажуть, що за відкриттям стоїть там близько сотні людей, бо це знов таки роки роботи. І серед цих сотень людей, які за відкриттям стоять, дуже багато насправді людей, які виїхали з України або які походять з України. Там у цьогорічного фізика Нобеліата своя історія про Україну, його батьки там з Галичини і Одеси. Артур Ешкін, у нього родителі із Одеси, із Галичини, і вони переїхали в Нью-Йорк. І там вже, собственно, Артур і родився. І тут ще інтересний факт, що Артур Ешкін зараз є самим старим представителем, який отримав Нобелівську премію, йому вже 96 років в цьому році. І от, як кажуть, він дійсно дождався. Так? І там така цікава історія, що його учні вже отримували премію раніше, а він отримав тільки зараз. Дійшло. Ну, а яку область, крім математики, ви б додали до Нобелівської премії? Крім математики. Крім математики. Математику все. Якщо Альфред сказав ні, значить ні. Тут дуже цікавий момент такий. Ми немножко сконцентрувалися іменно на відкриттях, які вручаються за научні достижения. Ну, ми ж розуміємо, що Нобелівська премія на самом деле не тільки про науку. Да? Тобто у нас є второй достатньо великий пласт. Це, да, економіка, це не Нобелівська премія, це премія пам'яті Альфреда Нобеля, але тим не менше, що є защита міра і еще есть литература. Да, это уже более гуманитарные науки. Поэтому мне бы, наверное, как человеку из коммуникации хотелось добавить еще какую-то гуманитарную дисциплину. Я бы здесь, наверное, говорила о музыке, как о языке, который понятен всем. А я фанат музики теж, звичайно, але з приводу Нобелівки тут важливо пам'ятати, що це не державна нагорода, не якесь там визначення суспільством, громадськістю і так далі. Це, по суті, бажання однієї людини, це заповіт конкретної особистості. І якщо він написав, що він хоче, щоб відмічали саме ці напрямки, то давайте вже його пам'ять будемо якось поважати і Нобелівку вручати тільки за ці напрямки, а собі плодити скільки премій, скільки заманеться під іншими іменами. Тому підтримую. Це вже бренд. Нобель – це бренд. Підтримую. Дівчата, дуже дякуємо сьогодні за класний настрій взагалі, що поспілкувалися. Я нагадаю, що на сьогодні на гостинах Валерія Лошмакова та Ольга Маслова. І передує перед перед нагородженням UA Nobel 2019 року. Тож цікавтеся, і, можливо, вам стане більш ясніше, за що там вдають цим людям ті самі величезні гроші та світове визнання. Отже, у нас на гостинах Валерія Лошмакова, співзасновниця Нобелет, та Маслова Ольга, кандидатка біологічних наук.